капремонт, нові кімнати, дитячий простір, коворкінг та укриття. Такий гуртожиток зробили для маріупольців, чиї домівки зруйнувала Росія. Ключі від своєї кімнати отримала Катерина. Жінка – багатодітна матір. У неї троє дітей. Згадує, у Маріуполі працювала у суді та мала щасливе життя, доки в місто не зайшли окупанти. Катерина з сім'єю мешкали біля драмтеатру. 15 березня 22-го року в їхній будинок поцілив ворожий снаряд. Ми швидко прийняли рішення тікати, не знаючи, чи є коридор. Це скучно було. І правильно зробили, бо 16-го вже було знищено драмтеатр, гірше той район. Дві доби Катерина з родиною їхали до Токмака, а потім рушили до Дніпра. Тут винаймають квартиру вже за 2 роки. Утім, жінка ділиться, це б'є по кишені, бо ж нині вона домогосподарка і живуть на зарплату чоловіка. Тому це така допомога дуже суттєва. До того ж, наш маріупольський осередок приємно. Теми одні, багато знайомих, ну, хоча б на одній мові ми розмовляємо, так друг друга розуміємо. Тож для нас це дуже важливо. Нині тимчасове житло у гуртожитку Дніпровського університету імені Олеся Гончара отримали 172 родини, а це майже 600 маріупольців. У будівлі зробили комфортні умови, поміняли вікна, встановили автономне опалення, інклюзивні туалети, оснастили кімнати меблями, кухню сучасним обладнанням. Усе це зробили за кошти уряду Франції та Міжнародної організації з міграції. Створення житла для переселенців надзвичайно важливе. Забезпечили 1300 людей гідним житлом. Ми відремонтували колишні студентські гуртожитки, створивши, зокрема, 227 квартир-студій лише у цій будівлі. Жити гідно та безпечно – одне з основних людських прав. Серед тих, хто отримає оселю, родини загиблих і полонених захисників, сім'ї з дітьми, пенсіонери та люди з інвалідністю. Франція допомагає Україні, зокрема, і гуманітаркою. Від початку російської агресії Франція мобілізувалась для того, щоб надавати всебічну допомогу Україні. На сьогоднішній день вже Україні надано гуманітарної допомоги на суму понад 450 мільйонів євро. Нині уряд Франції оновлює ще 6 будівель у Дніпрі, де нове тимчасове житло утримує мають приблизно 400 родин. У гуртожитках переселенці зможуть проживати під час воєнного стану та рік після нашої перемоги. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».